СБУ затримала агента, який коригував артобстріли по об'єкту «Укроборонпрому» та виманила на підконтрольну територію колаборанта з Херсонщини. Щодня служба безпеки викриває та затримує помічників окупантів, щоб притягнути їх до відповідальності за законом. Зокрема, за останні дні Українська спецслужба провела наступні реалізації. У Миколаївській області спецпризначенці СБУ встановили та затримали коригувальника вогню, який передавав ворогу дані про розташування об'єкту державного концерну Укроборонпром. Внаслідок таких дій колаборанта ворожа артилерія пошкодила Миколаївський бронетанковий завод. На Херсонщині завдяки спецоперації СБУ вдалося виманити на підконтрольну українській владі територію колаборанта. Він надавав загарбникам інформацію про функціонування військових і правоохоронних структур, щоб встановити контроль над окупованими територіями. Зрадником виявився колишній керівник одного із найбільших комунальних підприємств регіону. Він намагався взяти під контроль прибуткові місцеві компанії та залякував підприємців, змушуючи їх платити данину окупанта. На Донеччині служба безпеки оголосила про підозру у державній зраді начальнику зміни заводу Азавсталь, який здав окупантам схему підземних тунелів. Місцевий мешканець мав проросійські погляди і чекав загарбників. Він і надав рашистам інформацію про підземні сховища, які полк АЗОВ використовує у якості укріплень і місць дислокації при обороні Маріуполя. На Сумщині СБУ затримала депутата райради і повідомила йому про підозру у державній зраді. Під час тимчасової окупації Тростянця посадовець активно допомагав ворогу, публічно закликав мешканців Охтирщини переходити на бік загарбників і підтримувати їх. Також зрадник забезпечив окупантів харчами, організовував безперебійне енергопостачання на місця їх дислокації, орієнтував на місцевості тощо. У Луганській області до восьми років тюрми засуджено двох бойовиків російських окупаційних військ. Вони були захоплені у полон у березні цього року у ході боїв під Сєвєродонецьком. За даними СБУ, двоє контрактників у складі незаконного збройного формування, так званої народної міліції ЛНР, чинили збройний опір підрозділам ЗСУ та обстрілювали наші позиції. Один із них мешканець Алчевська, воював на посаді гранатометника та стрільця, інший житель Слов'яно-Сербського району, який служив у розрахунку мінометної батареї на посаді механіка водія. На Івано-Франківщині СБУ зірвала спробу ФСБ зібрати дані про боєготовність регіону. Чи готові чоловіки до оборони, скільки місцевих жителів виїжджає за кордон, як поводиться перевірка підозрілих осіб на блокпостах тощо. Для цього російська спецслужба вийшла на місцевого перевізника, який з 2012 року регулярно возив трудових мігрантів до Росії. Раніше ФСБ намагалася завербувати його і повторно вийшла на контакт після 24 лютого. Чоловік повідомив про це СБУ і таким чином звільнив себе від кримінальної відповідальності. Для тих, хто таки співпрацюватиме з ворогом, нагадуємо, допомога окупантам карається позбавленням волі на 15 років або довічним ув'язненням із конфіскацією майна. СБУ робить усе можливе, аби кожен зрадник був покараний за свої дії.